Наступного року Калина готуватиметься до випускного та вступу до університету у Каліфорнії. Це ж літо проводить в Україні. Вже другий тиждень щодня навідується до інтернату у Букові. Підключає комп'ютери та перевіряє, чи все працює. З допомогою інтернету вони можуть вивчати все, що хочуть. Через YouTube чи інше відео вони можуть навчатись чи контактувати з людьми з усього світу. Це дуже важливо у наш час – мати доступ до технологій. І я хочу дати таку можливість людям, в яких цього немає. Бабуся Калини походить з Полтави, тому свій проект дівчина розпочала із України. В Штатах чимало установ оновлюють техніку що 2 роки. Тож комп'ютери знайшли дуже швидко. Частину подарувала школа Калини. Решту пожертвували американські компанії. Складно було хіба збирати кошти. Особисто я не люблю просити у людей гроші. Це було непросто. Але ми це зробили і зібрали $10,000. Тож все, чого не вистачало для лабораторії, докупили. Наразі встановили лише 8 комп'ютерів. Решту мають довести, аби перестрахуватись. Посилки розділили. 4 бакси на літаком, а 2 на кораблі. І на кораблі вони ще не приїхали, що побачимо, коли вони приїдуть. Але вихованки інтернату вже працюють із комп'ютерами. Подобаються ігри мені, бо тут є тваринки і можна їх замальовувати. Вибирати кольори собі. Насправді, в такий ненав'язливий спосіб дівчата опановують математику та розвивають творчі здібності. Хочемо ще встановити в кабінеті психолога, може, 1-2 комп'ютера. Ну і, звичайно, в класі, де вихователі займаються теж з дітьми, там теж встановити комп'ютери. Буківський інтернат – це лише перший проект. Під час наступної поїздки в Україну Калина хоче облаштувати одразу 3 такі лабораторії. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, Західнет новини.